краще, щоб десь вони могли під стріхою. Мабуть, вони починають літати. Вже ж видно, що вони вже такі учаться літати. Ну, сядеш теж. Сядеш сюди. Вчепився. Вчепився, не можу його. Ну, добре, сиди отак. І горобчик. Все, от, який ми врожай сьогодні зібрали. Тут і горобчик. Тут і печериця. Тут і пара. Ой, ой, ой. Ти щас втечеш і знову впадеш. Ой, ну, уже хоче, зараз, уже хоче тікати. Ну, якщо ти зможеш літати, я не проти. Захопався під миску. Зараз хвилиночку. Полетиш? Ану. Бачимо, що ротик ще жовтенький. Вчепився гарно. Можливо, він уже вміє літати, тому що він зараз так дивиться. Зараз ми вийдемо, щоб він не вдарився потім. Дамо йому простір. Нехай летить. Трохи злякав тебе котось, так? Ні, закриваю оченята свої. Хочу спадки. Тоді прийдеться тебе в клітку посадити, годувати. Так і зробимо. Пішли, я тебе посажу. Щоб тебе ці друзі не з'їли. Хоча вони їсти не будуть. Зараз знайдемо тобі клітку. Ми як відчували, що вона нам понадобиться. Ми її недавно знайшли. У нас були... Ні, ти не спиш. Там тобі просто було, мабуть, жарко. Так, я хочу достати, а я, як казав Абрам, одною рукою тримаю телефон. Проміння. Так. Ну, дістаємо. Прийшла черга. Ой, не бійся. Тут колись жив попугайчик. А тепер